Першою розглянули справу Апті Іслангіріїва, 1970 року народження. Тетяна Гриненко, захисниця обвинувачено, спростовує докази. Адвокатка говорить, поняті, які були присутні при затриманні її клієнта, не мали при собі жодних документів, підтверджуючих їх особи. Захисниця каже про речові докази, які використовують слідчі проти підозрюваного. Під час обшуку нічого знайдено не було, але поряд з будинком в Заводському районі по територіальності, не в будинку, не в квартирі, а на іншій території домоволодіння було знайдено пакунок, в якому було знайдено пістолет. Яким чином він там опинився, той пакунок і пістолет, з'ясуємо в суді. Отак справа у нас з'являється. Прокурор Денис Стоянов каже, вогнепальну зброю подібної моделі бачить у підозрюваного не вперше. Звертаю вашу увагу, що зазначено, що було вилучено пістолет, який було викинуто з вікна Іслангіріїва, під назвою Glock 19 Parabellum. Звертаю вашу увагу, що аналогічний пістолет, варто сказати, під падіння, вчора було вилучено у Іслангіріїва в його автомобілі. Аналогічний пістолет, аналогічний модель. Прокурор Денис Стоянов каже, з показань потерпілих підозрюваний незаконно заволодів вантажівкою ДАФ і погрожував фізичною розправою потерпілих. Прокурор говорить про ризики. Підозрюваний може вплинути на свідків, якщо той матиме нагоду вийти під заставу. Суддя Світлана Скрипченко о 19:20 оголошує рішення. Клопотання слідчої групи слідчих і сугантів Миколаївської області Іванова, погоджений з прокурором відділу прокуратури Миколаївської області Стояновим про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Іслангіріїва задовольнити. Застосувати на строк до 25.12.2019 року до підозрюваного Іслангіріїва Апті Магомедовича 26.07.70 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тетяна Гриненко говорить про рішення суду. Я не задоволена даною ухвалою, тому що я вважаю, що суддя прийняла таке рішення. Чому саме вона прийняла рішення, я зараз сказати не можу. Я скажу тільки тоді, коли я побачу повний текст ухвали, чи є вона обґрунтованою, хоча я вже вважаю, що вона не обґрунтована, тому що в ухвалі суддя повинна зазначати, чому саме вона прийняла доводи прокурора і процесуальні документи, які підозрюють в вчиненні злочину. Прокурор Денис Стоянов говорить про рішення суду. Звісно, задоволені були усі підстави для її задоволення. В клопотанні були зазначені ризики, які були враховані слідчим суддею, сама обґрунтованість підозри, також докази, якими вона була підтверджена, були усі підстави для її задоволення. Я на це розраховував. І вважаю, що слідчий суддя обґрунтовано прийняли відповідне рішення про обрання запобіжного заходу відносно Іслангіріїва, тримання під вартою. О 19:50 розпочався розгляд другої справи Руслана Кравчука 1978 року народження. Обґрунтованість відносно нього підозри підтверджується сукупністю доказів, які наразі здобуті органами досудового розслідування. Такими є протокол допиту у якості потерпілої Ярошевич, яка є заявником у кримінальному провадженні, протоколом допиту свідка Боленка АО, свідка Боленка ОО, заявою Боленка Артема щодо спричинення побоїв з боку Іслангіріїва та Кравчука. Захисниця Тетяна Гриненко каже, нечітке формулювання підозри до її підзахисного ставить під сумнів його винуватість у скоєнні злочину. Я вважаю, що протокол затримання, а навіть якщо він і складений у присутності захисника, призначеного з центру, він складений з порушенням, тому що дана особа при затриманні должна належним чином бути повідомлена про вчинення нею якогось злочину кримінального правопорушення. Суддя Світлана Скрипченко о 20:35 оголошує рішення суду. Клопотання слідчої групи слідчих і суглянтів Миколаївської області Іванова, погоджений з прокурором відділу прокуратури Миколаївської області Стояновим, про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Кравчука задовольнити. Застосувати на строк до 25.12.2019 року до підозрюваного Кравчука Руслана Васильовича
18.07.78 року народження, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Прокурор Денис Стоянов підтримує рішення суду і вважає, що він справедливо виніс запобіжний захід стосовно обвинуваченого. Захисниця Тетяна Гриненко має іншу думку. Я не задоволена ухвалою, і як вже я зазначила, що очікуване це рішення було після першого на розгляду клопотання з участю Іслангірієва Артема Леонідовича, навіть не зважаючи на те, що документи дослідили, да, ми бачимо, які заяви є, яких немає. При обшуку нічого не знайдено забороненого. Нагадаємо, 1 листопада працівники управління стратегічних розслідувань Миколаївської області Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України спільно з детективами слідчого управління, оперативниками головного управління Національної поліції та Службою безпеки України у супроводі бійців КОРД, роти поліції особливого призначення і спецпризначенців Альфа провели спецоперацію та затримали угрупування. Підозрюваним інкримінують частину 3 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом», частину 1 статті 147 «Захоплення заручників», частину 2 статті 146 «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини», частина 1 статті 126 «Побої і мордування» та частина 1 статті 357 «Викрадення привласнення вимагання документів, штампів, початок заволодіння ними шляхом шахрайства чи зловживання службовим становищем або їх пошкодження». Санкції вказаних статей передбачають покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.